штурму був запеклий бій з ворогом. Мій друг, офіцер, отримав тяжке поранення з кулемету в ногу. Буквально під позиціями ворога. Я його протягнув від позиції ворога до наших позицій. Майже всю дорогу сам. Ну, була ситуація в Соледарі. Виводили поранених через два мінних поля. Всі поранені хочуть відновитися перш за все, а потім вже повернутися до лав. Ніхто, я впевнений, що задню не дасть. Добивати ворога, стояти далі. Ми вже показали, що можемо стояти. Вистояли в Ізюмі, в Соледарі, в Бахмуті. Можу сказати, що на Ізюмському напрямку, якщо по 10-бальній шкалі, на шістірочку, в Соледарі така міцна 8, а в Бахмуті 9, 9,5 навіть. А десяточка буде вже в пеклі.